Операторе 13, вам наказано чекати наступних вказівок. Ми дуже цінуємо вашу відданість. А як тебе звати? Ти відволіклася, тому і схибила. Кажи, де Монджі? Тобі потрібен малий, мені твої послуги. Я знаю, ти незвичайна дівчина. Джакарта завалена трупами. Весь цей шухер через малого виродка. Ми наймані вбивці, а не рятівниці чи перемовниці. Пам'ятай, 13. Я ж не просто якийсь номер.